Законопроект про введення відеофіксації дорожнього руху уряд направить до парламенту наступного тижня. Про це сказав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Якщо народні депутати підтримують документ, то фото і відеофіксація запрацює з 1 січня. За словами міністра, це дозволить за півтора року знизити аварійність і травматизм на дорогах на третину. На першому етапі працюватимуть 400 камер. Усього їх планують встановити 4 тисячі. Гроші на закупівлю техніки хочуть залучити за рахунок позабюджетних програм.